Шестирічний Михайлик, який ввечері напередодні упав у глибокий люк, майже не постраждав. Відбувся переляком і подряпинами, кажуть лікарі. Випадок трапився у Дніпрі на вулиці Тверській між будинками 9 та 11. Поряд пішохідний перехід і дитячий майданчик. Дитина разом із бабусею були на прогулянці та поверталися додому. Хлопець став на кришку люка і та разом із дитиною перевернулася. На допомогу малому одразу прийшов перехожий. Він спустився до дитини у люк. Разом там дочекалися приїзду рятувальників. Чоловік заспокоював та підбадьорював мишка. Надзвичайники приїхали вже за 10 хвилин і врятували хлопця. Вже найближчими днями дитина повернеться додому. Дві хвилини, поки мовчав, я вже все мислено похоронила, називається. Там такий квадрат цементний. И на нем люк. Толстый такая, толстая крышка люка пластиковая. Но она так вроде фундаментально лежала, никто бы не подумал, что там что-то не так. Я ему говорю, не лезь туда. И он уже в 2 секунды вскочил. И я даже не успела его схватить. Он прыгнул на бок этой крышки люка, она вот так перевернулась. И крышка осталась на месте, а его нет. Состояние средней тяжести, множественные ссадины. Получал консервативное лечение. Сегодня ребенок дообследован, тяжелых повреждений у ребенка нет, состояние стабильное, динамика улучшилась, активный, то есть каких-то там психологических и физических травм, опасных для здоровья, в настоящее время не обнаружено.